Здравствуйте, находимся в Германии, едем до Штутгарта. Щось тут справляют, щось роблять. А, перекинулась машина. На обочине лежит машина, ёб твою мать. Це тобі штау. Одна полоса перекрита и пробка собралася. Грузовичок якийсь на обочині лежить. Сьогодні в нас середа, третя липня. В Таунгене тільки що отримали Т2, оформили Т2. І їдемо на Штутгарт. Швібенгер, точніше, там коло Штутгарта рядом. Наша вигрузка. Да. Пробочка собралася, як завжди. Німеччина со Штау з пробками. З утра хоч не жарко, слава Богу. Наслаждаємося свіжим воздухом. Красивими дорогами, пейзажем. В общем, работаем. Едем дальше. Дальше полиция что-то стоит. Розгрузки 113 кілометрів. По автобані ще 87 кілометрів до поворота. В общем, їдемо далі.